Навіщо потрібно сонечко? Для того, щоб ми могли гратися, купатися, загорати на пляжу. І щоб ми могли гуляти, а то коли холодно, бува, ми не можемо гуляти. А без сонечка люди можуть жити? Ні. Люди без сонечка не можуть жити, тому що воно ласкаве і тепле. І воно всіх гріє, тепло де, добро. Потім щоб літо було. Помітьте, от сонечко змінює природу після зими? Да, воно стає тепліше, ласкавіше і більше гріє. Як природа міняється від сонячного тепла? Тепліше стає. Квіти починають виростати. Починає береза, в березі сік рухатися. Воно мені так гріє, що я взагалі мокрий. Тобі більше сонячна погода подобається, коли тепле, сонечко яскраво світить, чи коли отак от хмарки і прохолодно? Коли сонечко світить. А чому? Тому що коли сонечко, то можна ходити в платтях. А як сонечко впливає на природу? Коли дуже жарко, то квіти можуть загнити, але ми їх поливаємо. Дивися, прийшла весна, да? Після зими сонечко стало яскравіше світить, стало тепліше. Як все міняється довкола? Воно якось змінюється чи нічого не відбувається? Змінюється. А як? Коли зима, то нет ніяких квітів. А коли весна, то квіти розцвітають. А коли зима, то взагалі ні птахів, а весною вони прилітають з теплих країв. А які птахи прилітають? Із теплих. А які саме птахи повертаються? Повертаються такі качки. Які? Сова повертає. А ти кажеш, що взимку немає квітів, навесні квіти з'являються. А які весняні квіти ти знаєш? Підсніжники, проліски, конвалії. А твої улюблені які? Улюблені підсніжники. Якщо б не було сонечка, не було б світла, квітки не були б, тоді б квітки були б, не дуже такі. І ще, якщо б не було сонечка, ми б не могли гуляти, гратися, ходити на вулицю. Тому що було б тільки місяць. Не було б дня. Літа не було, як казав Викуленко Ігор Олександрович, тільки що. Тобто без сонечка люди не можуть жити? Не можуть. І всі живі істоти теж не можуть жити без сонечка. Вам пощастило, що є таке сонечко? Так, дуже пощастило. А ти от казав, сонечко допомагає, там пробуджується. Як природа пробуджується і оживає завдяки сонечку? Тому що якщо б не було сонечка, було б завжди холодно, і птахи з теплих країв не повернулися.
І ще б, якщо не було сонечка, нам було б дуже холодно, і вся пишива цепочка нарушилась б, і деякі тварини не могли б навіть вимерти.